Отже, прес-конференція головного тренера Івано-Франківського Прикарпаття Руслана Івановича Мостового. Руслан Іванович, декілька коментарів по цій грі. Що вам вдалося, що не вдалося саме в цій зустрічі запланованого? Не вдалося досягти позитивного результату. А так, в принципі, я кажу, що я зайшов в роздягальню. У мене немає великих там претензій до футболістів щодо самовіддачі. Так, і технічна майстерність є. Десь тактичний вишкіл, але ну, сьогодні наскільки поле дозволяло це робити, напевно, ви це побачили. А так, я вважаю, що ми не заслужили на цю поразку. По ідеї, це, скажімо так, рівна гра. Наскільки рання заміна Ореста Януша сплутала вам карти і взагалі план на гру? І що з ним сталося? Розумієте, футбол диктує таку ситуацію, що вона міняється кожну секунду. Воно нічого не сплутало. Сталася така ситуація, ми повинні бути готові до будь-яких дій. Конфлікт, який мав місце між Ростиславом Волошиновичем і головним тренером тернополян, чи знаєте ви, що сталося і що саме Ні, було? Ні, я не збираюся взнавати, що сталося. Це кваліфікація людей, так що ми зі своєї сторони розберемося з Волошиновичем, а щодо суперника я не хочу обговорювати ці моменти. Велика загроза від Івано-Франківського Прикарпаття йшла, власне, від стандартів, і вам вдалося забити гол зі стандартів. Це особливо настанова на гру була, чи, в принципі, ви завжди стандартам приділяєте велику увагу в атаці? Ми стандартам, як і в обороні, так і в атаці приділяємо, але ви бачили, що ми сьогодні у захисті допустили зі стандарту помилки, нам забили гол. Знову ж, це стандарт, і вони відіграють сьогодні, особливо в першій лізі, велику роль. І таке питання. Івано-Франківську відомо, реконструкція вашого стадіону триває близько вже 30 років, напевно більше, так? Але міська влада, в принципі, дуже гарно підтримує ваш клуб. В Тернополі ситуація навпаки, на стадіон в хорошому стані, але від влади міста йде якесь неприйняття тернопільської ниви з невідомих причин. Чи вважаєте ви оцю ситуацію, яка є стадіоном, є проблема зі стадіоном в Рівному, була проблема дуже довго в Житомирі, там довго реконструкція тривала, в Хмельницькому, в Вінниці проблемні стадіони, комплексною для українського футболу, і це є результатом того, що, скажімо, потім збірна з Казахстаном грає от в нічию. Чи можна це все з'єднати в одну ланку? Звичайно, що є люди, які за це відповідальні, можна з'єднувати будь-що в одну ланку. Я вам більше того скажу, що влада міста Івано-Франківськ дуже суттєво допомагає. Це чи не є саме основний чинник допомоги клубу. А щодо реконструкції, я не знаю, звідки у вас інформація, що триває реконструкція. Зі слів вашого мера. В Івано-Франківську ми поле, вони стараються зробити поле. А так, можливо, якісь там є вже зрушення в сторону там проєктів якихось. Скажімо так, у нас на сьогодні немає де по великому рахунку тренуватися. А ви вели до того, що просто робот ніяких не ведеться? Вони ведуться, але не так, як би хотілося, для того, щоб мати якийсь, скажімо так, закономірний результат. Я просто вів до того, що в юридичному плані стадіон офіційно знаходиться на реконструкції трибуні, приміщення під трибуні. І, власне, я таких документів не бачив, але я знаю, що влада докладає дуже великих зусиль і приділяє дуже велику увагу цьому. Як воно рухається, ви прекрасно знаєте, це рухається так у нас повсюду, напевно. Чи по ходу матчу вдавалося вам слідкувати, чи, можливо, помічники говорили стосовно тої гри, яку конкурентами гард? Нас цікавить тільки наша гра на сьогодні.